першою невідомий предмет знайшла прибиральниця Олександра Бобів. О 8:15 вона піднялася на третій поверх корпусу і зайшла у чоловічий туалет, аби перевірити чистоту. Ну, воно таке зав'язане було паперове, грубому, в картоні. І ще записка була, і резинкою обмотана. А тут була лампочка, і та лампочка тако мігала. Про невідомий предмет Олександра Бобів повідомила керівника коледжу Василя Мулярчука. Він викликав поліцію та надзвичайників. Приїхали, подивилися, а там написано жарт. І все, і на цьому все питання закінчилося. Зараз от, працюють слідчі, шукаємо, хто міг це пожартувати. Студенти про те, що у коледжі щось трапилося, дізналися, коли їх попросили перейти в інший корпус. У нас перевели, ніби щось знайшли в хлопчачому туалеті, просто нас перевели в інший корпус і все, але нічого такого не було. Ми самі вийшли з аудиторії, а там поліція була. Ми самі питалися в вчителів, вони нічого не казали. Під час нашого перебування у коледжі тут був працівник поліції. Коментувати ситуацію він відмовився. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини.